Щодо перемоги, неодноразово фіксуємо те, що наші звитяги, наших оборонців, наших військових, це в першу чергу через те, що стимулів багато, але в першу чергу тому, що є певна стратегія, є знання, досвід вже порівняно, скажімо, з армією окупантів. Але тут має бути і людський ресурс. Ми знаємо, що триває мобілізація, кого точно можуть призвати на цьому етапі, кого ні. Насправді мобілізація триває і в Україні, і ворог так само проводить приховану мобілізацію, і у них зривається зараз призов, який повинен був бути з 1 квітня розпочатись. Тому що дійсно ви правильно говорите, техніка технікою, але вирішальну роль грає все-таки особовий склад. Що стосується України, тут важливо розуміти і я неодноразово вже на цьому наголошувала. Відповідно до закону про чисельність Збройних сил, це відкриті цифри, наші Збройні сили складають 261 тисячу, з яких військових 215, інші цивільні. І зрозуміло, що на початок війни, враховуючи, що фронту 1800 кілометрів, що ворог практично з усіх боків, де тільки можливо по кордону наступав, нам важливо мобілізувати якомога більшу кількість людей для того, щоб виконати оборонні завдання. І цю кількість людей встановлює Верховний Головнокомандувач, він ставить цю задачу перед Головнокомандувачем, і потім відбувається мобілізація. І тут дуже важливо зрозуміти, тому що у суспільства багато питань, а чому зараз мобілізовують людей, які займаються інтелектуальною працею, не вміють там умовно зброю в руках тримати. Тут варто зрозуміти одне, що задачі оборони держави потребують певну кількість людей, не всіх, але ця кількість визначена, це державна таємниця, я не можу її розголошувати. І перепідготовка або навчити тримати зброю і навчити військово-облікові спеціальності – це не тривалий час, це від 5 до 15 днів. І тому зараз дійсно мобілізовують згідно цього плану українців, які можуть здійснювати оборонні задачі на фронтах, вони навчаються, йдуть туди захищати державу. Пані Ганно, маленьке уточнення, від 5 до 15 днів, ви щойно зазначили, це стосується і тих, хто взагалі не має жодного досвіду, не мав військової кафедри і не був у армії, так? Ну, ті, хто підлягають мобілізації, якщо їх мобілізовують, так, незалежно від досвіду. Ну, по-перше, дивляться, яка є вже облікова спеціальність, які є навички, і залежно від цього визначається. Крім того, щоб було зрозуміло, що військово-облікові спеціальності теж є певний план затверджений, скільки на яку спеціальність потрібно зараз людей для того, щоб виконати оборонні задачі. І коли люди, в принципі, зрозуміло, наполягають на тому, що вони гарні юристи, бухгалтери, вони гарні айтішники, вони би могли в армії прислужитись саме цим, потрібно розуміти, що є певні задачі, певна кількість людей, яка потрібна. І стільки там юристів чи айтішників їх зараз для оборонної задачі не потрібно, і саме тому їх перенавчають. Але ми повинні розуміти інші складні обставини нашої держави зараз. Ворог знищив багато навчальних центрів. І на сьогодні дуже складно проводити це навчання, яке вкрай потрібне для того, щоб обороняти нашу державу.